Вже за тиждень стартують змагання у першій та другій лігах українського футболу. Команди відповідно завершують свої збори. Зокрема, Винниківський рух повертається з Туреччини, де провів останні два тижні. Тож про підсумки підготовки до сезону лідера другої ліги більше розповість Богдан Тимовчак. Два тижні на Середземноморському узбережжі минули досить швидко. За цей час наша знімальна група побувала у таборі багатьох українських клубів як з першої, так і з другої ліги. Особливу увагу приділили Винниківському руху, адже з цією командою жили в одному готелі. Тож тепер про клуб з Галичини знаємо практично усе. Першу гру зіграли в нічю, потім в нас було дві перемоги і в заключні дві гри ми поступилися. Збори у Туреччині – це не лише сонце, море, пальми, пляж. Бо часу навіть починок у футболістів, повірте, обмаль. Щодня на команду чекали дворазові тренування, робота в тренажерному залі, басейні, теоретичні заняття, а між ними контрольні матчі. Тішить усіх одне, що все це відбувається у чудових, комфортних умовах. Ну, зараз команда готується, деякі, чому деякі більшість в Україні і поля, там, хто на штучному покритті, хто в болоті. Тут поля хороші, тим більше нам з погодою, можна сказати, повезло. У нас за всі збори два рази дощ падав, а так погода хороша і приємно працювати на хороших полях. Вже у Туреччині до руху приєднався ще один відомий футболіст – Юрій Габовда. Таким серйозним трансфером, як для команди другої ліги, керівництво Винниківського клубу лише підтвердило свої високі амбіції. Ми команду вже однозначно будуємо під першу лігу, тому що цей склад, який є, і враховуючи розрив 12 очків плюс гра в запасі, ну, ми фактично на 99,9% у першій лізі. В принципі, тим складом, навіть нікого не добираючи, ми би це спокійно доіграли. Ми будуємо однозначно навіть не на першу лігу команду. Ми дивимося чуть-чуть далі навіть. Маємо надію, що в першій лізі ми теж довго не затримаємося. До речі, вже тут, у Туреччині, президент клубу Григорій Козловський отримав з України хорошу звістку. Як відомо, КДК ФФУ дискваліфікувало власника клубу і заборонило йому протягом року відвідувати матчі руху. Клубі з цим рішенням не погодилися і подали апеляцію. Власне, у нас був діалог, правда, по телефону. Я пробував донести свою біль. Біль була почута, в принципі, мені дали півроку умовно. Немаленький штраф, скажімо так, я не знаю, чи це можна озвучувати, напевно, ні. Я почув кару Федерації футболу і зрозумів, що в цій країні, в цій федерації є правила, і цих правил повинні дотримуватися всі. Подобається, не подобається, але ці правила є. 18 березня ви будете на матчі? Чи? Так, звісно, я думаю, що я за 3 години вже приїду до ігри, тому що я за останні 3 місяці дуже сильно заскочив за футболом. Ну, я вже не знаю, я вже не дні, я вже години рахую, коли почнеться чемпіонат, тому що, ну, насправді, моє особисте життя триває від ігри до ігри. Ну, все решта – це є швидкі наповнення часу, щоб поскорше дочекатися самої власної гри. Тож до Львова делегація Винниківського руху повертається з хорошим настрієм та з одним бажанням – перемогти для початку в чемпіонаті України серед команд другої ліги.